Ця, літачки — це бомба. Мені тут подобається дуже погляд. В якому сенсі погляд, там ще одна кімната є. І тут гаражі ще такі не побиті. Тут одиничні прильоти. Ні, це прильоти недільної давності. Недільні? Так. Да. Я ж кажу, хлопці літали, їх почали от, ну, от з цієї точки, їх почали крити. Ну тут просто безпечно, тому що криють зразу ту точку, зразу. Передні гаражі. А, тому що вони нанесли собі цілі, знаєш, як на кропиву. Так. Да. Тут більш, ну тут більш ховатися можна, в сусідніх магазинах навіть машину можна поставити, ну я би ніколи не шовітував, не ставив. Лучше пройтися, як ми ходимо, небагато йти і небагато нести. Ну. Так безпечніше. Невський, Невський! Невський! А де Невський? Він саме тут якийсь поміж. А, сорі. Повтори. Але хто буде на каруселі з нами? На каруселі. Добре. Запитайся. Більш за все йде робота міномета. Це тут. Вчора були, наприклад, приходи від міномета 80-го калібру. Зараз ви чуєте, десь 120-й працює. Десь годину тому працював град на лівому березі Бахмута. Ви самі бачили, що то були прильоти від градів. Тобто вони криють секторами. Вони, може, знають, або, може, по старій розвідці вони відпрацьовують так само от, мінометами, градами. Може, економить він БК? Може. Може, він його тримає на те, що якусь важну ціль або важну операцію. Поки ми не можемо цього знати, хіба можемо аналізувати так. Яка інтенсивність цих обстрілів? Ну, впродовж можна взяти в часовому це варіанті, ну переважно зранку, якщо так брати в розряді, то зранку десь 9 години він прощупує, тобто може робити пристрілочні постріли десь до 10:30. І зараз от ми з вами чуємо всі, зараз 13 година, він знов робить якісь постріли, ну це одиночні, це по секторам він відпрацьовує. Це, скоріш, так само пристрілка, може, якісь других об'єктів. Як зараз противник намагається штурмувати околиці міста? Це якісь штурмові бригади, чи це атака бронетехнікою? Ні, техніки, на жаль, взагалі так не можемо помітити. Хіба тільки танки під'їжджають на околицю, десь з лісосмуг, вони роблять постріли. Легка бронетехніка не заїжджає на околиці міста, тільки штурмові бригади. Щоб сказати, це можуть бути якісь заключені, ну, не можемо знати. До речі, форма в них, якщо дивитися, то форма в них і наша. І інколи взагалі громадська форма. Тобто вони маскуються більше під наших і під громадян. Ну це тільки от може таке робити або зеки, або може нові якісь там чмобіки, як то кажуть. Ти взагалі зустрічався з такою тактикою противника? Чи в Бахмуті це ось щось таке ноу-хау? Важко сказати. Чесно, важко сказати, але не бачу таке. Може, щось це їхнє новеньке таке вже придумане. Щоб нас більше, знаєте, так сплутати, щоб ми, як робимо розвідку, щоб ми могли думати, що то наші. Тому це дуже, ну, так важко. Постійно перевіряємо перед тим, як давати координати на відкриття вогонь для артилерії. Стань! Давайте, дай мне
лише діти. Таке все, там вже нікого забирати. Їдемо зараз на Ніконору, так? В смислі, на Ніконору тут зразу? Сейчас ближе потянемся, попробуем выйти на связь. Это не топится? Так, погреб. Я довезу. Ебать, без погреба. Наш дубок старший с, там, с... Тебя компонент не перебили, да? А я уже бачу дым. Да не, я-то дом тоже вижу. О, 6 пуль, все, пошел, стену вижу. На твою думку, що найскладніше зараз тут для солдата, для військового? Ну, те, що почалися морози, тому що вночі дуже складно обігріватися в блінтажах, тому що тепловіжери бачать тепло, це найскладніше. А вдягнутися так ти зовсім не зможеш, тому що все одно буде прохолодно. І... На мій погляд, це те, що ніч сильно задуйна для нас зараз. Я вважаю, краще працювати, звісно, в день. А зараз день занадто короткий. Скажи, будь ласка, взагалі, якщо випаде сніг, ну він в будь-якому випадку рано чи пізно випаде, це ускладнить роботу в обороні, чи навпаки це дасть якісь переваги перед ворогом, можна буде більш контролювати візуально його? Ну, сніг — це, звісно, перевага як для нас, так і для них. Тому що ми будемо краще бачити і пересування їхньої техніки, піхоти, так і саме це і вони будуть бачити. Але все залежить від того, які ще будуть морози. Якщо сніг випав і малесенький мороз, він розтає, буде сляка. Це нам зовсім буде навіть більше на руку. Тому що ми все ж таки в місті знаходимося, вони в полі. Нам буде краще їх визначити, їхнє місце положення. З піхоти тут працює вагнеровці в місті з зеками. Вони тут вже виробили, мабуть, свою тактику, як вони працюють. Вони її не манерують, однаково кожного дня у них вона майже не буває. Але зеків тут дуже багато, і вони їх вишивають вперед. Якщо вони відступають, вони їх розстрілюють. Розкажи, будь ласка, історію ось цю з дроном. Ми бачили, що така була екстрена посадка дрону, так, і треба було піти його забрати. І так сказав, що була якась дуель з ворожим дроном. Ти помітив якийсь дрон ворожий, так я розумію? Так, я в небі помітив дрон, питався мене збити, в нього це не вийшло. Я зумів, так сказати, відлетіти від нього, тому що він в мене позаду був. Я весь його гвинти бачив в небі поряд на камері. Проблема була в тому, що я дуже далеко залетів на ворожу територію, і при поверненні почали працювати реби. Мені прийшлося через них пробиватися. Також при посадці помітив, що гвинт дрона був кулеве поранення у нього, але ми лопасть замінили і тепер можемо знову ним працювати. Які взагалі подальші перспективи в обороні Бахмуту? Як на твій погляд? Ну, як на мій погляд, потрібно готуватися вже більш до вуличних боїв. Але я вважаю, якщо до Нового року Бахмут залишиться все ж таки нашим, а вони його, він і залишиться нашим, не візьмуть його, то потім у них буде йти спад, і ми зможемо їх відкинути від Бахмута і навіть повністю з території України.